І так у нас 1 вересня. Наш Кулич відкрив двері для студентів. Так, ось ми зустріли двох студенток наших, одних з самих найкращих, так? І спитаємося їх про враження. Як нам, як 1 вересня для вас? По-перше, ми дуже сумували за коледжем, за викладачами, за своїми однокурсниками. У нас ми всі такі на емоціях приїхали, нам дуже все подобається. Ми готові до навчання із великим запальним серцем, тому що ми сумували не тільки за коледжем, але і за однокурсниками, і за своїми друзями місцевими. Також, опитуючи першокурсників, ми дізналися, що вони дуже задоволені тим, що вони сюди вступили, адже вони не очікували, що будуть такі міні-концертини, а також проведена чудова екскурсія нашими студентами, які розповідали свої враження і свій досвід на старших курсах. Студенти радіють 1 вересня. Ось от, дивіться. А давай, поки розбірайся. Як перший день в коледжі? Дуже гарно, скучив. Скільки емоцій за день. Давно не бачилися із одногрупниками, із всіми підряд. Скучив, коротше. Дуже дякую. Дякую. Клас. Який це курс? Четвертий. Четвертий. Скучила за коледжем? Ура! Ваші враження, перший день в коледжі! Супер! Клас! Мені подобається! Добрий день! Ведеться пряме включення з Гуславського гуманітарного коледжу. Ми, студенти третього курсу, прийшли на 1 вересня після пандемії. Ну, чесно сказати, нормально. Ми пішли. Ми зустріли студентку третього курсу спеціальності англійська мова, так? Так. Так. Юля, як твоє враження про перший день в школі? Хороший день, класний. Я сьогодні піднімала коледжі. Прапор. Дуже мені сподобалося вперше, це в мене таке було. Тоді ми пішли на пари. У мене сьогодні була перша пара з дитячої літератури. Це ж такого раніше в мене не було. Ага. Вела батрак. Отака вчителька. Всім рекомендую, викладачка. Вона нам вірші читала. Вірші у неї прекрасно виходять. Там сиділи, чуть не плакали. Так. Чудово, чудово. Дякую. Перший день в коледжі. Враження чудові, але трошки неоднозначні. Тому що на вусі у мене маска, а це значить, що пандемія. А ти за мною скучив, Валера? І я за тобою скучаю. Щось ти, друже, невеселий. Свято зараз. Посміхнись. Є студенти. Не журись. Я з березня в куточку простояв, і кісточок моїх ніхто не вивучав, до мене нових м'язів не щіпляв. Цей COVID-19 так дістав. А ти чого без маски? Уже надіваю. О, так би й давно. Біологія плюс технологія зможуть ковід подолати і всім радість знову дати. А до того не дрімай, пильним будь. Кріпись. Бай-бай.